На Дніпропетровщині розпочався обласний етап військово-патріотичної гри «Сокіл-Жура-2021». Що чекає попереду учасників та як вони проведуть наступний тиждень – у сюжеті Олени Побочій. Ми знаходимося на зборі та на урочистій ході учасників патріотичної гри «Жура». Тут зібрали школярі з усієї Дніпропетровщини, які хочуть спробувати себе у ролі захисників вітчизни. Цього року зібрали 17 команд з усіх куточків нашої області. До гри готувалися майже рік, розвивали витривалість, спритність та навички роботи у команді. Більшість підлітків братимуть участь вперше, тож вони відчувають приємне хвилювання перед цікавою пригодою. Хотів би постріляти з автомата «Калаш». Я не знаю, нравится мне это все. Плюс еще у меня есть друг с моего класса, он ездил уже на область, и он рассказал, какие эмоции, и я решил проверить. Ну, интересно. Как бы хочется выиграть, ну, не прям как бы первое место, но, ну, и чтобы как бы не опозорить. Участь братимуть школярі середньої групи від 11 до 14 та старші – від 14 до 17 років. Для різних груп – різне навантаження. Попереду їх чекає тиждень проживання в таборі за традиціями українського козацтва. Мета – розвити навички, які можуть знадобитися в будь-який момент, щоб бути готовим до несподіваних поворотів життя. Це навички з військової справи, це тактична медицина, це тактична підготовка, військова підготовка, мінно-саперна справа. Повністю робота 2 дні на території військової частини та військового полігону в Черкаському. Вночі діти також ведуть роботу, вони грають в нічні ігри, вони ведуть осавульну службу, охорону табору, повністю згуртовуються, облаштовують табір, виконують певні завдання та постійно знаходяться в тонусі, постійно працюють. І цілодобово, і вдень, і вночі. Після обласного етапу кращих чекатимуть всеукраїнські змагання, а потім визначення переможців. Певні привілегії у майбутньому матимуть учасники, які захочуть присвятити життя військовій справі. Олена Побочій, Максим Бодриченко. Новини Д1.